Мы проехали в самое лучшее место для водителя на земле, называется Санта-Крус. Мы уже минут 20 стоим в пробке, не можем ни выехать с ней, ни съехать куда-то, бо все дороги тупо встречные. И припарковаться хотели, тут усе паркинг здоровый. Я думал, это типа как, ну, паркинг. А он $15 стоит, то мы подумали, что ну его нафиг. А ну, вытяни вікно, покажи, как легко. Сюда в будний день. О, покажи Бамблби, какой красивый. А, нет, не там. Жортек. Это мир, это я ему дал покататься. А вчера мы, кстати, встретили біля Волмарта відомого, широко відомого в узких кругах блогера Сашу Хвостовича. Такий парень. Есть фото. Есть даже фото. Надо будет вставить. Санта-Крус. Наконец-то мы нашли место, где припарковаться. Спустя час. Да, хорошая местность. Машин. Машин дуже багато. Ну, зато, конечно, тут красиво. И воздух такий свіжий. Ну, бо океан рядышком. Тим дивиться на серфінгістів. Як вони по головам друг по другу їздять. Лестница йде прямо в воду. І тут вже серферів не сильно багато. Один, тільки одинокий. І тут ми стоїмо, під ногами мокро і куски водорослі. Це означає, що вода аж сюди сьогодні доходила. Так, ось такий він океан. Ну, комментировать, наверное, не надо, и так понятно, что это. Памятник серфингисту. Серьезно? Да, вы представляете? Вот это поворот. Вообще. Це, наверное, ушедшим серфінгістам пам'ятник. Да, сонечко? Да. Нелегко в них задання, призвання в житті. Да, потому що там їх воно море катається. А тут такі скали. Скали, наверное, розбиваються. Бачиш, це тут
наверное, вже 70-х місця, які вміють кататися болі-мінні, бачиш? А там ми бачили, не було так багато скал, і вони таки лежали, як стали волни. А все дивиться прям. А сідлали волни? Ага. От там, а тут вони чому? Це ще один маяк. Трошки поменше, але теж красивий. Написано, що це Санта-Крус Сьорф Музей. Музей Сьорфа. А, да-да-да. А тут же ж рядом мої любимі сидять і тюлені. Як люди туди, інтересно, проходять? Дома красиві, так? Набережна, це ж набережна Санта-Крус. І тут такі домики, а все. Це був вікторіанський стиль. А тут більш такий середземноморський, якийсь смісний циганський офіс таке. А слідуючий опять вікторіанський стиль. І більше похож даже на європейський. Красиво. Ага. Оце тут жить, так? Так, да, класно. Воздух свіжий, з одної сторони ліс, з другої сторони. Я покажу, воно два стульчика і це на столі. Ага, клас. Для маленьких, наче для зачинят. Це Darling House, Bed and Breakfast. А, таке те, що ще й... Здається, так? Так, і готель маленький. Красивий домик. Взагалі Санта-Крус красивий город. Ми ж як приїжджали сюди, як шукали жилье, то дивились Санта-Крус в тому числі. Ну, далеко дуже добиратися. Діло в тому, що час добиратися, так. Да. І ціни щось там на $100, на $200 дешевле, ніж там, так, Сонеч? Ну, так. Да. А так було то ж саме, в принципі. Якщо ти на скейті, чи там на велосипеді. Так, да, це точно. Ми тільки що їхали якраз по той полосі, стояли тупо на рельсах. Так і минут 20 чи 30, а я думаю, цікаво, там паровоз їздить, а він дійсно їздить, то саме настоящий паровоз. Так, да, тупо поїзд їде. Це такий старий, так? Да? Історичний. Ага, ага. Воно там люди сидять, клас. А тут БМХ приїхав. Блін, який, ого! А ми взагалі направляємося вон туди. Там длинний такий пірс, називається Санта-Крус. Що-то типу такого. Ми ж хотіли одразу туди поїхати, але там, походу, не... парковки, нічого нема. То ми блукали цілий час, поки ми не знайшли парковку. Тепер можемо туди піти подивитися, що там. Бо тільки вводиш Санта-Крус в поїзд, і одразу воно тобі видає оцей пірс, так сказати. Да. Тут, конечно, уже не чувствуется той красоты, что ты тут вроде у океана, но что-то вокруг машины, а тут рестораны. Одни рестораны вокруг, да? Можна попити. Серйозно? Фонтан, а ну покажи крути. Як. Диви. Офігеть. А тут такий красивий. Захватив. Ага. Ну захватив. Ой, отсюда можна попити. А тут краба. А тут краб, та ти ж. Клас. Ну, конечно, була твоя мечта. Ми бачимо. Оп-оп-оп-оп. Тюлені бачимо. Сюди випливе. Ой, гарненький. Ну, йдемо поближче, попробуємо зняти. Давай.
Нема? Есть? Красивые такие все, лыскучие. Глядь, кто спит, кто оно плавает. Класс, да? Я сейчас начну порывать от радости. Боже, який... Прям плавает, ну нормально, все в порядке. Ой, их тут багато, дивись. Ой, дивись. Це даже не зоопарк. Ну просто такі великі прийоми в полу на общественном пирсі. Ну все, ти приходиш і дивишся собі на тюлені. Клас. Да, вчора ж це з днем рождения, сонечко тебе. Вчора ж було день рождения, да. Ой, ти сюди, там така стайка. Да. Ти мої. Офігеть. Боже, це клас, подарок на день рождения. Вона на сонечку, потаки. Ема гріється. Двіруха у них там, своя атмосфера. Чихає. Клас. Ой, що тобі диви. Ого, аж кишить. Це можна ще таке побачити. Прямо так вони, прямо тут такі. Не знаю. От ми узнали, по чому тут парковка. Стоїть долар за 20 минут. Максимум, дейлі максимум написано 24 долара. Офігеть, вообще класно. Да, набагато 20... вигідніше тут паркуватися, чим там, де на полі за 15 доларів. Так, да, 24 долара, це вважай... На цілий день. 3 долара час. А 24 долара, це 8 часов максимум можна запаркуватися. Угу. Да. Да. От... Не ограничене время, а тут ограничене. Ну-ну. А заміть, як там машини припарковані, як в Сан-Франциско, щоб не скачувались, бо укладують, так? Ага. Да. Красивий город. Красивий город, сонечко.